За власні кошти купують автоклави, м'ясо, встають у досвіда і йдуть куховарити для наших захисників. Учителі і жителі Волинського села Велицьк вразили своєю щирістю і згуртованістю. Невтомно збираються по кілька разів на тиждень. Усе роблять власними силами. Допомагати приходять і школярі. І з якою любов'ю і вірою готують для наших захисників, бачила Олена Лещук. Хочеться, щоб, знаєте, вони всі повернулися до своїх сімей нарешті, щоб жінки зустріли своїх чоловіків, діти своїх батьків, а батьки своїх синів, і щоб вони нарешті принесли нам перемогу, мир. З такими думками велицькі школярі плетуть для наших захисників маскувальні сітки. Вчителі вражені, кажуть, у перший тиждень війни навіть маленьке дошкільнятко просилось допомагати. Приходить до мене маленька дівчинка і просить: «Тетяна Борисівна, дозвольте я чимось вам допоможу». І вона стала тими маленькими ручками в'язати ці шнурочки, дійсно це вражаюче. І дивлячись, якщо у нас такі діти, покоління виростає, ми обов'язково переможемо. Скільки років дівчинці? 4 роки. 4 роки. Це дуже було вражаюче і хвилююче, тому що вже ця дитинка розуміла, що вона щось хоче допомогти для нашої України. Чи не відразу тутешні вчителі та працівники культури всі як один стали ще й до плити? Потім стали тушонки робити, бо треба. І хоч, як то кажуть, від щирого серця хоч це допоможемо зробити нашим воїнам. Спочатку виготовляли для місцевих військових і переселенців, а згодом і на передову. Вже на даний момент виготовили 3600 банок тушонки півлітрових. Нещодавно за спецрецептом почали готувати для наших захисників ще й згущене молоко. Кажуть, аби бодай трішки підсолодити їм оте пекло війни. В кожну коробку кладуть дитячі малюнки, аби відчували, як їх тут люблять і чекають. В гарячому цеху ось-ось приготують вже 4000 банок тушонки. Чи то так гаряче від того, що тут плита, чи то так гаряче від ваших сердець? Бо я відчуваю, з якою любов'ю ви це все робите. Це, мабуть, гаряче від наших сердець, тому що ми дійсно з любов'ю це робимо для наших воїнів, для наших захисників, щоб вони смачно теж могли і почастуватися. Пів баночки м'яса накладаємо і 3 ложки, щоб хлопці ситно поїли. Не тільки одної каші, а й з м'ясом. Ми робимо і з горохом, ми робимо і з рисом, і з гречкою. Ну, сьогодні в нас із перловою кашею. Велицькі газдині зізнаються, готують не просто з любов'ю, а й з думками про перемогу і з переживаннями про наших воїнів. Перемога буде за нами обов'язково, бо ми всі на це налаштовані. Переживання у цей час. Хочеться, вже я такого віку, ви бачите самі, вже мені 66 років, і я біжу, я спішу, щоб тут щось зробити і допомогти для тих дітей, що там стоять за нас і за нашу Україну. Ми говоримо дуже багато про Бахмут, і ми туди відправляємо свої роботи. Мій син, як був 14, 16, 17 рік, 2 роки був АТО. Звичайно, тоді було ніби спокійніше, зараз говорить, там пекло, але серце болить, думаєш, як там було і скільки вже продовжується, і треба допомогти людям, бо там дійсно страшно. Ми мусимо отак їм допомогти таким способом, отаким, як хоча б так. І ось тут на шкільній кухні я ще помітила розклад дзвінків. Але це було до війни. Зараз дівчата, працівниці, вчителі, кажуть, працюють не від дзвінка, від зорі до зорі. До нас дзвонять, дякують. І нас ще більше дух піднімається, ми йдемо на роботу, ми сюди летимо. Хоча, як моя колега сказала, що дуже багато вдома роботи, це є село, це треба 5:30 встати, видоїти корівку, молочко там здати чи принести на згущенку і зварити так само, але ми біжимо. Бо один день ми йдемо пакувати, там волонтери позвонили, що їдемо, біжимо, відправляємо. Кажуть, немає солярки, вивозимо, стараємося знайти в голоби і от постійно в русі. Це згущене молоко, так? Будете далі його? В автоклав закладати, так. Саме закладаємо автоклав, заливаємо водою, закриваємо і все. Включаємо в розетку, чекаємо години 3. Пішло з одного автоклаву, це от мій автоклав перший. А далі ми так потрошки, всі, хто працює, закупили автоклави і принесли їх сюди, і так ми можемо опрацювати. Так, це, мабуть,
Та більше 10, мабуть, штук. Більше 10 автоклавів. І це все своїми силами. Так, збирали кошти. Власні купили з дому і принесли сюди. І тут ми працюємо. А хто мав ще, може, з села хтось так приніс більші такі автоклави. Скільки коштують вони приблизно? 3200. Один. Один. І вчителі, і жителі Велицька волонтерять за власні кошти. Кажуть, об'єднались, як ніколи. Наша волонтерська група «В єднанні наша сила» працюємо заради перемоги. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! Олена Лещук, Дмитро Кудик із Ковельського району. Для новин на часі.